каких-то 40 человек. У 2009 році пані Тетяні поставили діагноз онкологічне захворювання. З того часу вона перенесла операцію та пройшла кілька курсів хіміотерапії. Мне же нужен какой-то уход все равно за мной. Дома это оказалось невозможно, потому что нужно делать перевязки. В общем, я ослабла, и такое состояние мое было довольно тяжелое. И вот таким образом я попала сюда, в этот хоспис. Медсестри кажуть, не всі розуміють, що це за місце. Його називають то божевільною, то готелем для людей похилого віку. Насправді ж у хоспісах надають догляд та медичну допомогу людям на останніх стадіях невиліковних хвороб. Одна з головних складових паліативної допомоги – психологічна. Часто саме її пацієнти потребують більше за все. Люди к нам приходять некоторі з встановленим діагнозом, тобто коли люди вже знають, пацієнти знають о своєму діагнозі. Некоторые приходят, когда еще не знают о своем диагнозе. То есть тогда это наша функция, сообщите. Вот наш пациент пытается поговорить о смерти, о том, что его беспокоит, о том, что он чувствует, что он умирает. Родственники как всегда реагируют? Да ладно, не говори об этом, еще у тебя масса времени, о чем ты думаешь, вообще не думай об этом. И человек начинает вариться в собственном соку, то есть он не может ни с кем об этом поговорить. И первое, это что они рассказывают, вот когда поступают, что я знаю, что я умру. Я хотела бы об этом поговорить. Вот очень часто они говорят о смерти. Как это будет? У Києві хосписи з'явилися у 97-му році, але офіційна постанова про їх діяльність вийшла у 2006-му. Сьогодні працює три відділення паліативної допомоги, які розраховані на 130 місць замість 360 необхідних. Головна проблема якби системи державної – це відсутність і державної політики, і відповідного державного фінансування. Виключно там в декількох регіонах, декількох областей – Харківський, Івано-Франківський, Волинський – існують хосписи або паліативні відділення, які фінансуються за бюджетний кошт. А інші вони фінансуються або за рахунок релігійних організацій, установ, церкви, або за рахунок добровільних пожертв. Медсестра Анна працює тут півтора роки. Вважає, що пацієнти мають жити повноцінним життям, а не чекати смерті. Щоб вони не просто так лежали. От у нас, коли приходили волонтери, хлопчик грав на гітарі. Дуже було інтересно. Хворі ще більше просили, щоб ще більше їм там і пограли на гітарі, може вірші якісь почитали. Щотижні до пацієнтів приходять родичі. Медсестри заплітають жінкам косички, але увага лікарів та нянечок не заміняє дому. Пані Тетяна сподівається, що зможе доглядати за собою сама, а отже, повернутися додому. Дар'я Щаслива, Валентина Джабанова, Могилянська школа журналістики.